А якщо до 1000 є в смартфоні? Звичайно, якщо у них повинен бути термінал. Ви приходите до організації, там, яку ви хочете. 77-річна Людмила вчиться через смартфон оплачувати комунальні послуги. Хоча б навчитися от це от показання счетчика передавати, тому що ну, по двоє суток, по два дні я сиджу, поки я до них дозвонюсь, все це мені не хочеться. Вроді ж всі говорять по телефону. Новий смартфон пенсіонерка купила 2 роки тому, а от опанувати пристрій не може. У мене страх такий, що я його заблокую, а потім хто мені його розблокує, як я буду. Я лишній раз боюсь нажимати на кнопки. От тільки прийму телефон і відправлю, позвоню дітям. Для пенсіонерів, які прагнуть потоваришувати зі смартфоном, в Гончаренко-центрі організували щомісячні заняття. Сьогодні тут вчать користуватися Дією. Як використовувати нові ці послуги, які анонсуються, впроваджуються, роз'яснюємо алгоритм надання цих послуг, як ними скористатися, в яких життєвих ситуаціях. Те, що стосується пенсійного забезпечення, да, пенсійного фонду України, замовити там довідку там, про нарахування пенсії або перерахунок пенсії. 72-річний Петро Гончарук за 3 місяці опанував майже всі функції телефону. Говорить, хоче йти в ногу з часом. Що вже вмієте в ньому робити? Майже все. Чому сьогодні прийшли, що хочете вміти? Да, вводити інші програми, ну, більш широкий мати доступ. Наступне заняття відбудеться 15 березня. На ньому пенсіонерів вчитимуть створювати власний електронний підпис та реєструвати електронну медичну картку. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.